питання в ефірі «Тема дня» на Тернопільщині. Масштабні пожежі сухостою і торф'яників. 12 вересня за добу сталося більше 20 пожеж в екосистемах. Чому і які загрози несуть такі пожежі? Про це сьогодні говоримо із нашою гостею. Це Ірина Крупа, речениця пожежно-рятувальної служби в області. Мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, станом на сьогодні за добу, скільки ми мали пожеж в екосистемах? За минулу добу ми мали 25 виїздів на подібні пожежі. І кожного дня ми відзначаємо дуже велику кількість таких пожеж. Рятувальники залучаються. Кожні 20-30 хвилин ми маємо виїзд по області на пожежі в екосистемах та на відкритій території. А коли почався такий інтенсив, якщо можна так сказати? Тобто ми мали в середині літа навіть менше пожеж. Насправді пожежонебезпечний період починається з часу, коли сходить сніг і оголюється суха трава, сухостій, він з ранньої весни, як встановлюється суха погода, вже починає горіти. Тобто суха трава актуальна для нас від початку весни. Проте не кожне літо таке посушливе і сухе, як от цього року ми відзначаємо. Тому, як правило, починаються дощі, росте зелена трава, і кількість цих пожеж зменшується, або повністю, як то кажуть, ці пожежі перестають траплятися. Але цього літа ми бачимо, що така феноменальна посуха, дощу не було вже більше 2 місяців, земля висохла, трава вже цьогорічна висохла. І, відповідно, і кількість пожеж збільшується, і площі більші, і вони стають небезпечними. Дійсно, наскільки масштабні були ці пожежі? От це останню добу, для прикладу. Кожного дня ми відзначаємо такі пожежі і по площі великі, і по тривалості великі. Наприклад, минулої доби ми мали пожежу у селі Андруга Кременецького району, де горіли торф'яники. Декілька днів тому ми мали пожежу і в Борщівському районі, де була пошкоджена колія, і, може, пам'ятаєте, на об'їзні коло міста Тернопіль теж горів сухостій, післяжнивні залишки, суха трава, і вогонь перекинувся на вагончик з торфобрикетами, там знаходяться поблизу такі магазини з різними будівельними приладдями, і 2 автозаправні станції – газова і бензинова. Відповідно, була велика загроза перекидання вогню на ці об'єкти. Дякувати Богу, рятувальники зупинили це лихо. Проте небезпека існувала. Останні декілька днів в Чорнобилі на території Демарського агролісництва палає ліс. Це за 50 кілометрів від Чорнобиля, як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Чи відомі вам деталі? Станом на вчора йшлося про вогонь на 11 гектарах лісу. Наскільки я знаю, ця пожежа почалася 2 дні тому за межами Чорнобильської 30-кілометрової зони. Вогонь перекинувся на ліс вже Чорнобильської зони. Вчора пожежу гасили 6 підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, також працівники лісництва «Чорнобильська пуща». І було залучено 2 літаки Державної служби з надзвичайних ситуацій і 1 гелікоптер. То вчора пожежа мала площу 20 гектарів. Її локалізували, тобто полум'я збили, пожежу локалізували. І сьогодні, в даний момент, ця пожежа має площу 10 гектарів окремими осередками. Тобто але полум'я продовжує горіти. Так, там вони продовжують гасіння, оскільки відкритого полум'я як такого вже нема, вже, як то кажуть, пожежа локалізована. Проте багато є малих осередків, де тліє і горить маленькими такими участками пеньки, гілля, суха трава. Тобто пожежники все одно працюють над ліквідацією цієї пожежі, вона ще триває. Додам, що, як повідомив сьогодні телеканал «Еспресо», поліція Київщини затримала ймовірну винуватицю пожежі в Чорнобильській зоні. Це жителька Старі Соколи Іванківського району. В результаті допиту правоохоронців встановили, що жінка навмисно підпалила траву біля лісу з метою помститися колишнім працедавцям, які нібито не виплатили їй гроші. Якщо ж вину підозрюваної доведуть, їй загрожує приблизно 2 роки тюрми. От таку маємо інформацію, тобто ще достеменно невідомо, чи ліс спалахнув саме через паління сухостою. Але в нас дуже часто в області саме паління сухостою стає причиною пожежі вже в лісі, так?
Зараз ми повернемося до тих пожеж. Я хочу вам додати ще таку цікаву інформацію щодо підрозділів, які працюють в зоні Чорнобильської катастрофи. Насправді там є два підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. У 30-кілометровій зоні один підрозділ ДСНС чергує на забезпечення безпеки в самій зоні і один на безпосередньо на станції, на атомній станції. І чергування там ведеться не так, як по всій Україні, доба через три. Офіцери там несуть службу 4 доби на службі, 3 доби вони відпочивають вдома, а бійці вахтовим методом чергують, на 15 діб вони заступають на чергування і 15 діб вони проводять вдома. Тобто там є своя специфіка. Їм, напевно, так ще важче, правда? Я думаю, що це важка така от ситуація і важкий спосіб несення служби, адже вони фактично не перебувають вдома півмісяця. Ну, звичайно, вони звикли до того, вони розуміють і всю відповідальність, і всю необхідність. Проте от така різниця між підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій по всій Україні і підрозділами, які несуть службу в Чорнобильській зоні, вона є. Ну, ми ж розуміємо, що це ще і радіація, тобто небезпека ще більша. Так. Повертаючись до нашої області, 11 вересня вогонь зі спалювання бадилли на городі перекинувся на ліс під Бережанами. В нас є відеоінформація, попрошу нам зараз показати. Як передає Береж.Інфо, стихія охопила дерева в лісі на горі Сторожиському. Зараз бачимо, як дуже добре видно, знято на квадрокоптер, ми так розуміємо. І бачимо, як вогонь поширився від городів і на дерева. Чи приблизно встановлювали, яка кількість була пошкоджена дерев таким чином через цю пожежу? І взагалі, чи швидко ліквідували тоді пожежу рятувальники? Так, пожежа ліквідована, проте рахувати кількість пошкоджених дерев – то вже є компетенція лісництва. І якщо говорити саме про цю пожежу, там горіли насадження самосів, тому що є різниця між формулюванням «ліс», тобто всі ліси у нас входять до компетенції певних лісництв, їхня площа чітко окреслена. Те, що вже, як то кажуть, само собі виросло, розповсюдилося на іншу територію, це називається самосів. Тому в даному випадку горів не ліс, а самосів. Як часто в нас пожежі стають такі настільки масштабні, що із спалювання трави чи сухостою маємо пожежу вже в лісі більш масштабну? Таких масштабних лісових пожеж, дякувати Богу, на нашій території не зафіксовано. Рятувальники завжди встигають відбити вогонь від лісових насаджень. Проте загроза існує фактично кожного разу, тому що кожна пожежа, яка виникає на території області, несе певну загрозу. Адже повсюди є і об'єкти інфраструктури, житлові будівлі, автозаправочні станції чи колії. Є об'єкти, до яких вогонь підбирається. І якщо щоб вчасно не вжити заходів з гасіння цієї пожежі, то, звичайно, наслідки були б катастрофічні фактично по кожній з них. Я пропоную зараз пригадати одну з таких пожеж, яка була в Тернополі місяць тому. У нас є сюжет. Ми знаходимося на в'їзді до Тернополя, де горить стерня на полі. Пожежу ліквідовують 4 працівників пожежно-рятувальної служби. Також на полі працює трактор місцевого підприємства, який переорює землю, щоб вогонь не поширився на житлові будинки. Неподалік поля, на якому виникла пожежа, знаходиться автозаправка від «Укрнафти». Начальник дільниці цієї заправки Олег Капець розповів, як тільки побачив вогонь, працівники викликали пожежників та вимкнули електропостачання. Тільки побачили, що почало горіти, обесточили ОЗС від електрики. Побачили, що вже працює пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру. Загроза була, але там від поля з нашої сторони там переорано 10 метрів і вогонь спинився. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, вогонь гасили близько години. Сьогодні близько опівдня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу після жнивних залишків, яка виникла у полі поблизу села Гаї-Гречинські.
коло Тернополя. 12 хвилин по 12 рятувальники виїхали до місця події, приступили до гасіння пожежі і ліквідували її о 13:00. Площа пожежі становила 1000 метрів квадратних. До гасіння залучили один підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області у складі 4 рятувальників і 1 пожежного автомобіля. Ірина Крупа каже, це 6-й випадок горіння стерні за день в області. 12 серпня на Тернопільщині зареєстрували 7 випадків пожеж в природних екосистемах. Які могли би бути наслідки, якби рятувальники не встигли так зреагувати швидко? Звичайно, важко прогнозувати масштаби тих наслідків, проте кожен з нас розуміє, що вони би були значними. Адже автозаправочна станція, на якій зберігається дуже велика кількість пального, якби вона загорілася, а якби стався вибух, то постраждала б частина Тернополя. Взагалі, ви підраховуєте, скільки ви рятуєте лісів від загоряння, площі, і що могло б статися, дійсно, скільки врятованих рятувальниками є населених пунктів, будинків і так далі? Ми намагаємося, звичайно, так уявити собі от кількість збитків, які би були завдані, якщо б ми не робили своєї роботи. Хоч це дуже важко достеменно зробити. Проте у нас ведеться статистика. Кількість виїздів, кількість врятованих площ, кількість врятованих будівель людей, кількість площі, яка постраждала від горіння, адже після того, як на відкритій території сталася пожежа, дуже страждають ґрунти, які попали під зону впливу тієї пожежі, тому що від високої температури гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, гинуть тварини, рослини, і відповідно екологічний баланс порушується на довгі роки. Тому шкода від таких пожеж значна. І ці площі ми прораховуємо, в нас є певна статистика, хоч її можна вважати досить відносною. А які у вас дані станом за цей рік? Скільки таких пожеж було скоєно в нашій області? Чи сталося, бо вони були по різних причинах? Так, за цей рік від початку року ми зафіксували 1211 пожеж в екосистемах. Це дуже велика кількість. Це вже є рекорд чи ні? Для нас так, тому що за попередні роки статистика свідчить, що пожеж виникало не більше 1000 таких, 800-600 в рік. В цьому році ми вже маємо ріст практично в 300%. Рекордна кількість, рекордний ріст. І це не лише на території нашої області. Наприклад, спілкувалася я сьогодні з колегою з Київської області, щоб дізнатися більше про пожежу в Чорнобильській зоні. Вона мені сказала, що на Київщині вони вже ліквідували 4000 пожеж в екосистемах. І щодня в них понад 100 виїздів на гасіння пожеж на відкритій території. Рекордом в них було 120 виїздів за добу на такі пожежі. Наші рятувальники також щоденно виїжджають на 20-30 таких пожеж. І так фактично, за моєї пам'яті, максимально, що ми мали в добу виїздів, 58 на гасіння пожеж у екосистемах. То вся Україна. Це величезна кількість. Так, у нас є взагалі достатньо ресурсів, аби таку кількість пожеж ліквідувати? Ну так. Ми маємо достатню кількість, поки що, так, маємо достатню кількість пожежних підрозділів, маємо 27 підрозділів державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми маємо 37 підрозділів місцевої пожежної охорони. Вони також залучаються до гасіння таких пожеж. Досить часто нам допомагають місцеві фермери, підприємці, допомагають технікою і забезпечують підвіз води, що є дуже важливим при гасінні пожеж в екосистемах, адже не завжди поблизу є озеро, ставок, гідрант пожежний чи водонапірна башта, щоб заправитися водою. Це такий важливий аспект в гасінні таких пожеж. Чому стаються такі пожежі в першу чергу? Десь є причина людська діяльність, так? Тобто спалення цього сухостою – це все-таки люди роблять. І з іншої сторони, цього року, як ви казали, в нас є дуже посушливий період. Оцей ріст відбувся саме через, більше через погоду?
Ну, ми схильні думати, що все-таки людська діяльність є основною причиною виникнення таких пожеж. Хоча можна, звичайно, вважати, що відсоток тих пожеж може виникнути з природних чинників. Зокрема, ми мали декілька пожеж через блискавку. Проте, оскільки це вже 2 місяці майже не було дощу, та причина відпадає. Можуть статися самозаймання, якщо десь на відкритій території попаде скло, наприклад, і сфокусує промінь. Таке може бути. Проте незначний відсоток ми можемо списати на природні якісь чинники. Все-таки людина мусить занести джерело запалення в осередок. Адже бачимо, що господарі, проводячи там прибирання на своїй території, або після того, як зберуть врожай і хочуть позбутися оцих залишків, вони спеціально їх спалюють. Дуже важко, звичайно, зловити за руку такого палія. І притягнути до відповідальності. Так, так, і довести, що це він зробив, адже, як то кажуть, пожежник не може стояти на кожному полі і на кожному перехресті, як жандарм. Тому довести, що це людська діяльність, складно, але припустити, що це все-таки джерело запалення мусила внести людина, ми можемо. В нас цим займається Держекоінспекція, і в нас є коментари до Арда Ференса, який розповів, скількох йому його службі вдалося притягнути до відповідальності за спалення сухостою. Під час проведення рейдів, або коли нас повідомляють небайдужі громадяни і надають нам відеодокази цих порушників, ми притягуємо до адміністративної відповідальності за певною статтею. Там, якщо ти громадяни, то йде так, я тако, загальному скажу, на громадян і на посадових осіб штрафи від 170 до 1500 гривень, в залежності від того, яка важкість того скоєного правопорушення і інші причини при розгляді справи. Коли особи не встановлені, а такі випадки і фіксують органи ДСНС, ну, в таких випадках притягнути важко. Хоча останнім часом ми співпрацюємо з ДСНС, вони нам направляють, в принципі, по таких випадках, де спалюється суха рослинність або її залишків на паях або на земельних ділянках, відомих, де відомі власники цих земельних ділянок, то ми вже застосовуємо до них статтю 82, в принципі, стараємося притягнути їх до адміністративної відповідальності. Хоча вони говорять і не признають свою вину, і говорять, що це не вони підпалювали і спалювали рослинність. Але ми мотивуємо тим, що це є відходи, а за операціями поводження з відходами має відповідати власник земельної ділянки, і таким чином ми стараємося їх притягнути до адміністративної. Для фермерів ці штрафи невеликі, там 1500 гривень, я думаю, що він там сильно не оскаржує, заплатить тихенько, хоча і оскаржують. Для громадян від 170 до 510 гривень. У нас, в принципі, інформація збирається з наростаючим підсумком, то вже до вересня місяця у нас десь більше 100 випадків, що ми притягували порушників до адміністративної відповідальності. От, власне, ми почули, що лише в 100 випадках вдалося притягнути до відповідальності винуватців. І відповідальність така не дуже і велика, я б сказала, до 1000 гривень переважно. Вже коли є наслідки, то бачимо більше 1000 гривень і, ймовірно, кримінальна відповідальність, але, знову ж таки, її ще потрібно довести. Так? Дійсно, дивіться, 1211 пожеж і лише 100 справ заведено. Тобто малий відсоток. Контраст великий. Так, великий контраст. Ще хочеться згадати про горіння торф'яників. Є така проблема в нашій області останні кілька років. Дуже вона дошкуляє рятівникам, бо дуже важко її гасити, так? Так, з початку року в нас зафіксовано 7 пожеж на торфополях, і ці пожежі мають свою специфіку, адже торфи горять в глибину, в ширину, і не завжди можна візуально визначити площі і глибину цих пожеж. Тому гасіння їхнє ускладнюється тим, що потребує великої кількості вогнегасної речовини, великої кількості води, багато площ рятувальники проливають, от, і важко визначити, коли вже ця пожежа ліквідована, тому що візуально виглядає так, все, диму нема, вогню нема, нічого нема. Але десь в глибині може тривати тління. Воно і відбувається, але зверху навіть диму не видно. Така специфіка є у
пожеж на торфополях, під час гасіння сміттєзвалищ. У нас багато є і стихійних сміттєзвалищ, і таких паспортизованих сміттєзвалищ. І якщо там починається пожежа, то це, звичайно, дуже велика проблема для всіх, тому що таку пожежу можна гасити тижнями. І не загасити. Ви ніби вже ліквідували, ніби вже побачили. Є багато технологій, звичайно, і присипають землею, і перекопують, і проливають. Ну, але з такою стихією боротися важко. Раніше ми не мали такої проблеми на торф'яниках, тому що все-таки підшкірні води залягали досить високо. Падали дощі, і багато таких торфополів, які зараз осушилися, вони були залиті водою, і там пожеж просто ніколи не виникало. Але ви вже бачите, що посуха в нас не перший рік, і ми вже маємо декілька останніх років таку проблему, що вода просто відходить, багато криниць пересохло, багато річок і джерел пересохло. Вода відійшла вглиб, і через те осушилось дуже багато територій. Там, де раніше ми навіть не думали, що там є торфові такі поклади, вони зараз осушилися, і там трапляються пожежі теж. І також вони ж не просто так загоряються під землею. Власне, хотіла запитати, хто ж мусить їх запалити? Так, а запалюють не, як то кажуть, не спеціально торф'яники, випалюють суху траву, після жнивні залишки, сухостій, і трава, ця пожежа поширюється, доходить до покладів торфу, і тоді вже жар проникає вглиб, і починається торф'яна пожежа. Буквально інформація з вчорашнього дня: біля села Андруга на Кременеччині горіли поклади торфу, і площа загоряння становила близько 1 гектара. Як рятувальникам вдалося загасити? Чи швидко вони з цим впорались? Чи вдалося все-таки її загасити? Тобто, чи ще продовжується? Пожежу ліквідували. Ви кажете, там площа 1 гектар, вона була окремими осередками. Тобто гектар, але не повністю гектар був такий запалений вогнем, а окремими осередками там відбувалося тління та горіння. Ну, звичайно, пожежа ліквідована, але, кажуть, ніхто не гарантований від того, що торфи не продовжуватимуть горіти і надалі. В нас залишається вже зовсім мало ефірного часу. Хочеться наостанок, аби ви застерегли наших глядачів, нагадали вкотре, як потрібно себе правильно поводити і що робити, аби ми не мали таких проблем із пожежами. Потрібно ретельно дотримуватись правил пожежної безпеки. Ми постійно інформуємо людей, як саме в пожежонебезпечний період не можна використовувати відкритого вогню на території лісу, на території, де є легкозаймисті речовини. А так як зараз в нас настільки через феноменальну посуху легкозаймисті речовини і трава, і сухостій є буквально всюди, тому ми рекомендуємо не користуватися відкритим вогнем, не розпалювати вогнища на природі, не підпалювати сухостою, не спалювати траву, не спалювати сміття. Навіть лісники рекомендують не заїжджати на територію лісу автомобілями, оскільки через вихлопну трубу можуть попасти іскри і запалити лісову підстілку і суху траву. Якщо ви відпочиваєте на природі і розпалюєте вогнище з метою приготувати собі їжу, обкопайте то місце, ретельно обкопайте, щоб вогонь не розповсюдився далі. І коли ви завершуєте відпочинок на природі, ретельно загасіть вогонь водою, піском, землею, щоб унеможливити його розповсюдження в подальшому. Єдине, що додам, це те, що 17 вересня буде День рятівника, і я вас закликаю, привітайте і подякуйте нашим рятівникам за їхню важку, дійсно, роботу. Пані Ірино, я дуже вам дякую, що сьогодні прийшли до нас. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Іриною Крупою, речницею пожежно-рятувальної служби в області. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.